Це моє ім'я Леонід Морощак. Я керівник проєкту «Музей відкрито на ремонт». Ближче? Ну, я можу громче говорити просто. Мене покликали сьогодні модерувати весь сьогоднішній день і представити тему, яка мені, напевно, особливо близька, яка стосується спроможності музеїв, фінансових, особливо в проєктній діяльності. Я можу розповідати дуже довго і дуже багато і детально. Я вам пізніше покажу місця, де можна почитати про ці всі речі, які сьогодні буду говорити. Але для початку я хотів би з вами більше ближче спілкуватися. Я не буду робити форму презентаційну, а більше таку діалогову. І хотів би запитати, чи є тут представники музеїв, які, як мінімум, в цьому році реалізовували якісь проекти за залученням іншого фінансування, не музейного. Це буквально раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, вісім рук. Дев'ять. Ну, я думаю, це відсотків 10 від всієї аудиторії, яка тут зібралася. І це дуже велика проблема, насправді. Вона полягає в тому, що дуже малий досвід у музеїв у роботі в проєктній діяльності. З проєктами, які самі ініціюють, самі реалізовують. Сьогодні тут був представник Українського культурного фонду, який розповідав вам про один дуже цікавий лот, програму «Культура, туризм, регіони», і в якій є лот, який називається «Локальний музей». Я думаю, що пану Дмитру навіть невідомо, звідки він взявся там, той лот. Я поясню, чому. Тому що він нова людина у фонді, а лот з'явився ще в минулому році, для цього року. А з'явився він там не випадково. Він з'явився там завдяки тому, що ми рік комунікували з УКФ на предмет означення музею в грантових програмах УКФ. До того нам УКФ говорив про те, що музеї можуть знаходити себе в різних програмах, абсолютно. Тобто в кожній програмі, фактично, яка є в програмах, грантових програмах УКФ, музеї можуть знайти собі місце. Не усвідомлюючи того, що музей дуже часто не приймає навіть цього рішення подаватися з якимось проєктом, тому що більшість музеїв знаходяться в підпорядкуванні, в управлінні різного роду рад, управлінь культури чи ще якихось локальних інституцій державних. І дуже часто, коли начальник чи начальниця управління культури має прийняти фінальне рішення про подачі заявки, навіть коли є така можливість подавати на декілька програм, приймають на користь рішення, аби заявка була подана від бібліотеки або будинку культури. І, власне, в тому році ми домоглися завдяки цілому року постійної комунікації з УКФ, щоб в їхніх програмах було слово «музей». І, власне, вони прийняли тоді рішення. Ми хотіли, щоб це окремо була, просили програма, але її внесли експериментально в «Культура, туризм, регіони». На наступний рік, як ви вже чули, вони будуть переносити її в інший лот. Я навіть не пам'ятаю, як він правильно називає. А «Культурна спадщина», окремий лот буде, окрема програма, і в ньому буде локальний музей. Але залишається одна дуже велика проблема. Проблема, яка полягає в тому, що дуже низький рівень готових проєктів від музеїв є станом на зараз. І зараз я буду помаленьку показувати вам слайди і розповідати. От мій виступ називається «Інвестиції в розвиток музейної справи, можливості та ризики». Я вам хочу сказати, що коли починаєш працювати з залученим фінансуванням в музейні програми, дуже багато одразу акцентуєш уваги на проблеми, які з тим виникають. І я думаю, що ті, хто в цьому році реалізовує ці проекти завдяки зовнішньому фінансуванню, вони підтвердять, що поки що важко ще оцінити переваги на фоні тих проблем, які виникають в ході реалізації. Для початку, що я завжди говорю, коли мова йде про те, як почати з теми музей і можливості, інвестицій. Потрібно зрозуміти, що ви шукаєте. Гроші чи можливості? Бо ви ж маєте розуміти, що живих грошей ніхто не дає. А якщо дають, то вимагають за них.
От сьогодні тут був виступ дуже вдалий від Національного художнього музею. І вони чітко проартикулювали один дуже цікавий момент на ваше питання з Хмельницького музею, чи є якісь вимоги від тих, хто дає гроші. І от, власне, для цього потрібно розуміти, що є різні форми залученості оцієї допомоги. Є меценатство, є спонсорство, є державні програми і різні зовнішні фонди, такі, наприклад, як USAID чи там ПРООН, які мають свої вимоги і правила. Але якщо це мова йде про грантову діяльність, то це одні правила. Якщо це спонсорська допомога, то ви маєте розуміти, що спонсор спонсорує і може вимагати взамін. Але спонсор – це єдиний, хто може дати живі гроші, не опираючись на якусь там проєктну заявку. Тому з самого початку потрібно зрозуміти, що ви шукаєте – гроші чи можливості. Відповідно, коли ви дасте відповідь на це запитання, давайте зараз поговоримо про другий пункт – це можливості. Потрібно зрозуміти про те, що ви є представниками державного сектору, музеї всі тут державні, я так розумію, ну, тобто ті, що мають частку єдиного музейного фонду і є комунальними чи національними закладами. І ваша діяльність в першу чергу формується довкола інституційної діяльності. Ну, тобто, що музей має там досліджувати, збирати, зберігати, експонувати, комунікувати. І от, власне, на це, ну, нібито, по-хорошому, все має забезпечувати там міський бюджет чи національний бюджет. На вашу інституційну діяльність, на зарплати, на комунальні послуги, на утримання технічного штату чи там інших якихось інституційних витрат. Але є ще інша форма – це проєктна діяльність, яка виходить за межі стандартного вашого бюджету. І от вам потрібно знайти усвідомлення того, що ваша ідея, коли ми говоримо про те, що нам потрібна чи допомога, чи гроші, крутиться довкола вашої інституційної діяльності, чи, можливо, вона трохи виходить за межі, і ви мусите звернутися до якихось інших можливостей. І от, власне, якщо говорити про другий напрямок, це проєктна діяльність, то це от дуже складна річ в музеях, тому що досвіду було дуже мало. Чому? Тому що більшість музеїв, ми всі розуміємо, практично всі українські музеї, вони були створені в радянський період, вони були в руках пропаганди, і на рівні музею мало що вирішували. Це постійно десь набагато вищий якийсь орган вирішував, де відкривати музей, який він має бути, чи він там буде слугувати рупором Великої Побєди, чи він культу Великої Побєди, чи, можливо, він буде якимось мінімально унікальним і мати можливість працювати з якоюсь окремленою темою. Але точно мені здається, що я не перебільшу, якщо скажу, що самі музеї мало що вирішували. І навіть в український період незалежності практик формування якоїсь автономії у музеї для прийняття рішень, які стосувалися реекспозиції, залучення якихось зовнішніх експертів, та той самий ремонт, вже дуже мало таких практик, і тому доводиться починати з найпростішого, з проектної діяльності, яка базується саме на тому, щоб зрозуміти, що вона, ця проєктна діяльність, в якій вона площині знаходиться. Чи вона знаходиться в площині інституційної діяльності, чи вона все ж таки виходить трохи за межі, і для цього потрібно виходити за межі бюджету власного, який є, штату, і навіть мислення. Тому що найцінніше, що є в музеї, в людському еквіваленті, це штат, який має для себе усвідомити, чи він справляється з поставленими перед собою цілями, чи не справляється. От я думаю, що вчора і інші дні ви відчуваєте певний тиск на себе, тому що Україна стала на таку дуже хибку стежину, коли пріоритет переважає в бік туризму, ніж гуманітарної політики. Ну, тобто, загравання більше з туристом, навіть, чим з музеєм. Тобто, музеї використовують як майданчик для туриста, аніж магніт, про який вони самі говорять. І вимагають, відповідно, щоб музеї, попри свою функцію, інституційну діяльність, перетворювалися на ДК,
ну, тобто, виступати якимось атракцією. Замість того, щоб підсилювати цю інституційну спроможність, в першу чергу наукову, яка би стосувалася роботою з колекції, з її опрацювання, збереження, експонування, і найголовніше – це комунікація між населенням, тим самим туристом, із колекцією. І, власне, оця історія про те, що є певні нерозуміння з боку найвищих органів управління в цій країні про те, що музей – це музей, туризм – це туризм, і вони можуть пересікатися, але це не означає, що музеї повинні обслуговувати туристичну сферу, породжують те, що ми знаходимося в такому пригніченому стані, що нас ніби хтось щось вимагає. Насправді ми можемо на це впливати. Впливати тим самим, що ми повинні переоцінити власні можливості. Для цього нам потрібно зрозуміти, що проект базується на чотирьох важливих таких стовпах. Ви маєте дати відповідь на питання, що це за проєкт. Це питання включає де і коли. Ну, в вашому випадку зрозуміло, що це музей, да, але може бути там довкола музею. Коли – це дата, але найголовніше що? Це там виставка, реставрація, видання якогось каталогу, освітні якісь курси для музейників. Тобто головне – це зрозуміти, що це за форма проєкту. Яким чином вона буде відображена в проєктній заявці. Про це пізніше поговоримо. Друге дуже важливе питання – це для кого цільова аудиторія того, що ви плануєте. Тобто, з чим ви хочете працювати. От ви визначили для себе, що вам потрібно зробити виставку. І от тепер потрібно дати відповідь на запитання, для кого ви робите цю виставку. Локальне населення, профільна спільнота, обласний рівень, національний рівень, можливо, планетарний рівень. Ну, такі рівень, які дозволять якраз показати там вплив чогось на когось чи на якісь чинники, які дозволять там набути області інших барв. Але для цього потрібно оцю масштабування, пробувати масштабувати. Забути про таку тезу, яку мені дуже часто повторювала одна із директорок Донецької області, коли ми говорили про ці речі, вона каже, це речі, о яких не потрібно говорити. Ну, для мене виникає питання, не потрібно говорити для себе чи для когось? Тут питання для себе це потрібно вирішити. Тому що в кожному із проєктних цих діянь виникає дуже багато низка запитань, на які ми не знаємо, як відповісти. А на них потрібно дати відповідь ще до того, коли ви відкриваєте якусь там проєктну заявку. Третє дуже складне питання. Питання, яке стосується, для чого ви це робите? І от воно дуже цікаве, тому що воно якраз найбільш компрометивне, але насправді, якщо ви це робите в рамках своєї інституційної діяльності, то це має бути ніби для всіх зрозуміло. Але тут потрібно накладати один на одне. Ви робите в рамках цієї інституційної діяльності, в рамках своїх там повноважень статутами, які визначені, і вашими посадовими обов'язками. Чи ви виходите за його межі? Я наведу приклад. В Умані минулому році, ми були в Уманському краєзнавчому музеї, в нього є декілька філій. І до нас підійшла одна із завідуючих одного із відділів цих музеїв і почала дуже довго і аргументовано розповідати про те, що вони ведуть колосальну роботу з дітьми в своєму музеї. І все роблять власними силами, тому що вони навіть не можуть собі дозволити купити канцелярію. Верніше, їм міський бюджет не виділяє гроші на закупівлю канцелярії, якогось там пластилину, чи там кольорової бумаги, чи інших якихось речей. І от вони дуже-дуже довго жалілися, і я запитав одну тільки річ. Я спитав, чи в їхній статуті прописано, що вони можуть цим займатися. І в них не було цієї позашкільної ніякої освіти чи навіть роботи з дітьми. Тобто в них був класичний статут музею. А відповідно, якщо в них в статуті цього не прописано, то бухгалтерія не може цього виділити. Ну, тобто і бухгалтерія не буде пояснювати чому. Ну, тому що там, ви знаєте, як бухгалтерію приходити з бюджетом на рік. Ти приходиш, а вони так сходу все викреслюють. І дуже часто вони викреслюють не із-за того, що вони не хочуть це підтримати, а то, що вони не можуть це погодити, тому що це не відповідає цій статутній діяльності. І от, власне, питання, для чого ви це хочете робити, дуже важливо.
Тому що ви маєте для себе дати відповідь, чи це в рамках вашої інституційної діяльності, чи це виходить за її межі, і відповідно це потребує якихось додаткових зусиль. І четверте, найважливіше запитання. Я думаю, що ви зараз скажете, ні, найважливіше запитання має бути п'ятий – бюджет. Але перед тим, як формувати бюджет, вам потрібно відповіді дати на чотири запитання. І найскладніше – це хто це буде робити. І чи може це хтось робити з вашого колективу. У нас всюди криза кадрів, абсолютно всюди. Особливо в музеях, які, на жаль, найменше, напевно, серед державного сектору мають можливість мати доступ до освітніх якихось заходів, там, подібного чи якогось іншого рівня. Да? І це катастрофа насправді. А в проєктній роботі – це менеджмент, і з ним потрібно якимось чином справлятися, і ми дуже рідко маємо можливість навіть розуміти, як це робиться. Тому що окрім ідеї, ще має бути механізм, який має допомогти це реалізувати, або відмовитися від цієї ідеї. Бо інколи хочу, можу і робиться – це різні речі, абсолютно. І от коли ви дасте відповідь на запитання, на всі чотири запитання, а найголовніше на четверте – хто це буде робити, чи ви самі, чи вам потрібно залучати. Але не просто відповідь на запитання, що нам когось треба залучити. А кого конкретно ви хочете залучити? Хоча б як називається ця спеціальність. То ви тоді маєте переходити до бюджету. Але він вже тоді буде набагато простіше вам створювати його, формувати. Коли ви будете мати відповіді на ці чотири запитання. Ви хоч будете мати розуміти структуру, як формувати бюджет. Тому що в проектній діяльності коли ви складаєте бюджет самого музею на наступний там рік, мають бути категорії, пункти. І от, власне, бюджет має складатися з чіткої структури. І я дуже раджу починати з гонорарів. Не применшувати свою роботу в першу чергу. Коли ви навіть хочете оплатити чиюсь роботу. Бо дуже часто буває так, що музей не може собі повірити, що робота, наприклад, фотографа може коштувати в 5 разів більше за ставку самого музейника. Тим самим музейник применшує себе, тому що він не може вийти за рамки цього усвідомлення, цих порядку цін. Тому я дуже раджу, коли ви розглядаєте ці нові політики вартості цих послуг, не применшувати їх на етапі формування цього бюджету, бо ви самі ж на тому і погорите. Коли ви чітко сформулюєте перелік людей, які, бачите, як він зараз перевертається, цей слайд з цим, ми вже починаємо з нижнього, хто це буде робити, бо це найбільша цінність. Вашу ідею має хтось реалізувати. Ви самі, я завжди кажу про те, що музей не зобов'язаний все робити. Мається на увазі музейні працівники. Абсолютно ні. Це не функція музею все робити. Музей має визначити для себе пріоритети і з ними працювати. І музейники мають мати інструмент залучення зовнішніх експертів. В світовій практиці нема такого поняття, що музейник ставить тобі і виставку робить, і екскурсію водить, і описує фонди, і приймає якісь подарунки, і йде ще на площу там виступає з якимись ярмарками, обслуговуючим персоналом міської ради. Цього всього немає. Музей... А? А я сказав світовій практиці. Ви не почули? Я сказав світовій практиці. А в нас якраз навпаки. Нас використовують музейний персонал як обслуговуючий персонал всіх міських заходів. І знаєте, найбільша складність в чому? Що нема апеляції. Ніхто не апелює. По традиції. Не апелюйте. Я ж не можу вас змушувати апелювати. Ви ж маєте для себе прийняти рішення. Або ви коритеся, або ви змінюєте. Я перед цим чітко сказав, що музеї мають право
слідувати виключно посадовим обов'язкам і своїм статутом. Але в більшості випадків в Україні вони виконують не свою роботу. І більше того, коли вони починають працювати з проектними заявками, вони на себе беруть всі повноваження, виключні для того, щоб реалізувати цей проект. Замість того, щоб почати з залучення тих, хто може допомогти реалізувати цей проект. Для того, щоб це сталося, це потрібно для себе усвідомити масштаби реалізації цього проекту. Тобто сам для себе чи для своїх, чи все ж таки він має якийсь ширший мати резонанс. І, власне, потім, після того, коли ви складете цю табличку, в якій чітко перечислите всі позиції людей, які повинні бути залучені, що вони чітко робили свою роботу і не страждали від того, що змушують вас робити, переходьте до наступного етапу – це послуги. Це дуже чітка штука, що є поняття фотограф, наприклад, да? А є поняття зробити фотодокументацію якогось заходу. І для цього не потрібно наймати людину на місяць, а йому можна заплатити гонорар за одну роботу. І оці ці послуги. Тут дуже складна ще історія з тим, що нема розуміння того, як відчленувати одне від одного. Як відчленувати послуги від людини. Тому що послуги можуть надавати фірми. Ну, тобто, умовно кажучи, контори, які займаються цим профільно. Коли ви не вибираєте людину, а вибираєте компанію, яка профільно цим займається. Заключаєте з ним договір, і він вам надає ці послуги. І ви вимагаєте не від людини якоїсь роботи, а від компанії, яка відповідає за якість цих послуг. Четвертий пункт – це прямі витрати. Тут дуже складна історія, як пов'язана з тим, що немає порозуміння, таке, що таке прямі витрати, що таке капітальні витрати. Прямі витрати – це ті витрати, які безпосередньо пов'язані з цим проектом. Капітальні витрати – це те, що залишається назавжди. От сьогодні було питання від Тростянця про те, що робити з виставкою, як до неї доступ чинити, якщо вона є постійно діючою і буде незалежно від проекту. І от, власне, тут дуже чітко потрібно зрозуміти, що ось це в цій площині є прямими витратами чисто для цього проекту. Умовно кажучи, буклет. Да? А буклет про виставку. А вітрина для цієї виставки – це капітальні вкладення, тому що вона залишається. Навіщо це ділити? Ну, вам може здатися, ну, камон, яка різниця? Ну, хай воно собі буде все разом, воно пов'язане з цією виставкою. Я вам поясню, для чого. Тому що, коли ви перейдете до наступного етапу, вам потрібно зрозуміти, що проектні заявки мають формуватися до того, як ви знаходите собі якийсь грант. Бо найбільша проблема в тому, що ви берете якусь грантову можливість від УКФ, наприклад, і починаєте видумувати, будемо чесними, якусь грантову заявку. І в прямому сенсі цього слова більшість заявок, вони видумані під конкретні якісь можливості. Замість того, щоб взяти готову ідею, детально розписану, з конкретним бюджетом, і адаптувати його до низки грантових можливостей. І от моя найбільша порада, повторюся втретє, перед тим, як використовувати якісь грантові можливості, сформуйте цей запит на них, внутрішній. Тобто підготуйте проектну заявку до того, коли ви почнете працювати з тою чи іншою грантовою заявкою. Вам дуже важливо мати три речі на етапі подачі будь-куди заповнення. В кожного з гранту, якщо ми сьогодні говоримо про той самий УКФ, він, на жаль, залишається одним єдиним державним дієвим. Фондів є багато інших, а державний такий в нас залишається поки що УКФ. Так, власне, він має дуже складну структуру заповнення цих полів. Ну, тобто, там, ти відкриваєш цю заявку, і там тобі 40 полів. І їх починаєш видумувати, і дуже часто тобі здається, що вони ще й подібні між собою, що вони прям одинакові, і тебе опускаються руки, і ти не знаєш, і вже не хочеш. А потім ще виявляється, туди ще купу додатків потрібно підвантажити. І ти думаєш, то на що я це заповнював, коли воно ж одне з одним перекликається? Все насправді дуже добре. Я поясню, в чому справа. Справа в тому, що будь-який фонд, вони мають на меті переконатися в тому, на етапі подачі заявки, що ви будете спроможні реалізувати цей проект не лише фізично, а й бюрократично.
що ви зможете оце все переживати і викласти на бумазі, тому що ми живемо до цих пір в бюрократичній країні, і ви є частиною цієї бюрократії, бо ви так само заповнюєте 100-500 бумажок, несете їх в різні там департаменти чи відділи, їх там затверджують, ми є всі частина цього. І, власне, от заповнення цих заявок, вона є, якби, дає можливість фонду цьому переконатися в тому, що ви можете бути спроможними реалізувати цей проект. І дуже важливо на етапі роботи з заявкою вже самою мати презентацію проекту, в якій має бути тільки всього-навсього 4 слайди, не більше. Не потрібно її там розв'язувати. Презентація, воно не то презентація, що це швидкий продукт. Тобто ви маєте там дуже в короткий термін показати цією презентацією, що ви хочете, і найголовніше, вони мають дати відповідь на ці 4 запитання. Окремим додатком у вас має бути розгорнутий опис, дуже детальний, бо може на етапі вже реалізації бути купа питань, заповнення заявки. Це я що казав, що відкриваєш там заявку ОКФ, а там 40 запитань. І от їх звідкись потрібно взяти. І от, власне, цей розгорнутий опис вам допоможе звідти Ctrl-C, Ctrl-V. І бюджет. Окремий, чітко сформований бюджет. Бюджет – це екран чистоти реалізації проєкту. Повторюся. Немає можливості зараз глобально просто десь брати гроші, живих грошей. Але найголовніше, якщо вам це вдасться, то це не буде реалізацією вашого проєкту. Це буде виконання чиїхось забаганок. Це як буде спонсорська підтримка. Знаєте, що таке спонсорська підтримка? Це коли приходить спонсор і каже, да, я можу вам допомогти зробити свято на центральній площі, але мені потрібно, щоб навіть на кожному стаканчику був мій логотип. І приблизно те саме може статися з вашим музейним проєктом. І це дуже великий ризик. Тому у мене на першому слайді, бачили, там такий ризик трошки наклонився. Не потрібно спокушатися. Потрібно чітко розуміти, до кого і з чим ви звертаєтеся. Дивіться, напевно, ви подумаєте, ми не повинні цим займатися. Ну, ви скажете, ні, це не наша робота. Ні в статуті це не зазначено, ні в посадових обов'язках. І ви будете абсолютно праві. Але ви мусите бути впевненими, що нічого не зміниться в ваших музеях. Чекати, що хтось прийде і щось буде робити, ну, це тяглість до радянської традиції. Якщо ви хочете змін, то ви мусите усвідомити, що зміни тільки за вами і вашими громадами. Ви можете нічого не робити, але визнати і просигналізувати громаді чи іншим ініціативам, які займаються з вашою сферою чи темою, якою ви працюєте, про те, що ви не хочете, не можете, не будете працювати, чи інші фактори. І тоді тим самим ви можете вказати, що ми не вміємо, ми не будемо, але ми відкриті. Не лише для грошей, а для того, щоб мати можливість реалізовувати такі красиві проекти, які ми десь там бачили. Хочемо собі таке. Власне, коли ми говоримо про десь ми щось бачили, то ви маєте усвідомлювати про те, що це хтось зробив. І не дивіться просто на готовий результат. Ніколи не оцінюйте фінальний продукт екраном, ну, якщо ми говоримо про музейну справу, то виставку чи експозицію. Питайте, скільки зайняло часу? Скільки було витрачено годину ресурс музейних? Скільки було залучено експертів? Скільки в кінці кінців це коштувало? І які були ризики? Вчіться звикати до труднощів. Без труднощів ви не зробите жодного глобального проєкту. Максимум, що ви попереставляєте в себе експозиції місцями, це внутрішніми силами. Якщо ви хочете мати зміни в музеї, вам потрібно бути відкритими для них. Тут і протокольно. Тобто ви маєте декларувати перед суспільством про те, що ви або не хочете це робити, чи не вмієте, або ви відкриті і вам потрібна допомога. Власне, це найголовніше, про що я хотів сказати, що перед тим, як почати нарікати на те, що у вас немає можливості, ви повинні усвідомити про те, що перед тим, як говорити це, ви маєте чітко формулювати. Немає можливості на що. От ми, наприклад, були в одному із музеїв, і в нас проект називається «Музей відкрито на ремонт». Хоча ремонти ми не робимо. Але ми дуже багато допомогли різним музеям реалізувати низку ремонтів. Причому капітальних. Ми не даємо грошей.
хоча ми допомогли багатьом музеям залучити глобальне фінансування, від малого до дуже великого. Але нас дуже часто сприймають як, в першу чергу, фінансова можливість. І от у нас був один такий кричущий випадок, коли ми приїхали в один із регіональних музеїв, і зібралася така велика аудиторія, весь музей, і представники органів місцевого самоврядування. І ми дві години розповідали про всі наші підпроекти, як ми взаємодіємо. І я зрозумів, що ну, не того чекають. Я говорю, ви, напевно, ждете етапу про гроші. Так, всі оживилися, давайте. Кажу, добре. Ну, і уявімо, що ми з собою привезли мішок грошей. Ну, наконець-то. Кажу, на що? І тішина. Я говорю, ну от ми з грошима. На що вам потрібні ці гроші? Ну, ви дайте, ми розберемося. Моя любима фраза і одна із моїх статей, які я писав на тему фінансів і культури, це приказка, навіть колядка, мені здається, яку я дуже люблю. Сніг іде, і я йду. Дайте гроші, я піду. От я найголовніше хочу завжди переконатися в тому, що питання відсутності фінансування, окей, називайте це «не дають гроші», базується на тому, що ви маєте на що використати їх, чи це традиція панить. І от в більшості випадків, в більшості, мені не дадуть тут збрехати музеї, з якими ми працюємо досить таки тривалий час. Музеї визнають рано чи пізно, що в них немає усвідомлення того, що потрібно спочатку сформувати оцей запит внутрішній, а потім з ним виходити на авансцену. А відбувається так, що дуже часто музеї навіть напорюються на те, що їм дають гроші, а вони їх не можуть освоїти. І от в наших музеях на сході України не поодинокі випадки, коли ми інформаційно допомагали, і в них зараз більш-менш непогана ситуація з внутрішніми фінансуваннями, локальними в рамках децентралізації, а вони не знають, на що їх використовувати. І в нас постійно є запит на те, дайте нам того, дайте нам того, дайте. Про гроші не йде мова. Тільки людей, які можуть допомогти їм, їх якимось чином зрозуміти, як їх можна використати. Колись ми зробили дуже цікавий такий експеримент навіть в рамках проєкту «Музей відкрито на ремонт». Завдяки USAID ми провели конкурс міні-грантів серед музеїв Донецької і Луганської області. В рамках цього конкурсу ми могли дати можливість реалізації проєктів для 6 музеїв на невеличку суму 100 тисяч гривень кожний. В нас 31 музей Донецької і Луганської області, з якими ми працюємо з 2016 року. Нам прийшло 25 заявок. Ну, я ж не полінувався, набрав решту музеїв, які не подали. І, власне, почув дуже непереконливі. Ой, ми не встигаємо, ой, ще щось, ой, ми ще щось. Причому в нас була дуже спрощена процедура, максимально спрощена. Просто потрібно було дати заявку в такій формі. Назва музею, концепт проєкту, і чи вписуєтеся ви в 100 тисяч. І потім тільки чесно почали говорити про одну дуже класну таку штуку, що боїмося. Ну, п'ятірочка за чесність, двоєчка за проактивність. І в рамках того проєкту був один дуже цікавий проєкт. Маріупольський краєзнавчий музей. Вони подали одну з найгеніальніших проєктних заявок до цих пір серед всіх наших реалізованих проєктів, який стосувався не виставки, не експозиції, не ремонту, не там, закупівлі чогось. Проєкт називався так – дослідження серед мешканців Маріуполя, яким має стати музей після повної реекспозиції і ревіталізації. Сила. Чи знає ваш музей, яким він має стати після того, коли вам з неба впаде мішок грошей? Та, напевно, ні. Знаєте, як? Добре. Фондові колекції від того легше стало? Тільки один музей із усіх 70, з якими ми працюємо по всій Україні, за період з 2016 року, коли ми співпрацюємо, сказав нам, до тих пір, поки не буде оглянута, оцінена фондова колекція,
говорити про якісь реекспозиції, ревіталізації немає підстав. Це Тульчинський районний краєзнавчий музей, який володіє однією з найбагатших регіональних колекцій, один із найстаріших музеїв в Україні, в якого є 40 тисяч колекцій, які знаходяться в 37 квадратних метрах. Але вони визначили для себе цей пріоритет, що не можна говорити навіть про ремонти, коли ти не знаєш, для чого ти цей ремонт робиш. Ми в Луганській області провели спеціальне дослідження мінімальне. Ми запитали всіх музеїв, які володіють художніми колекціями, чи можуть вони сказати, скільки потрібно експозиційних площ для всіх їхніх картин в квадратних метрах. Ніхто не зміг сказати. Ніхто. Про що це говорить? Про те, що ми маємо мінімальне усвідомлення проблематики, з якою ми працюємо. І от Тульчинський музей, це моя мала батьківщина, мене надихнув, це було в минулому році, про те, що все ж таки є передовики в музейній сфері, які, правда, розуміють, наскільки важливо в першу чергу працювати з колекцією для музею, а не вирішувати якісь проблеми управління культури. Я вам тут не буду довго розповідати, я хочу вам показати один сайт support.uart. На ньому я вже декілька років регулярно пишу якраз про питання культури і фінансів. Ви можете там в пошуковій системі просто вбити Леонід Марущак, і він викине там низку статей. Вони досить специфічно називаються. Гроші на вітер, на культуру. Гроші на вітер, на культуру, пошук грошей чи залучення фінансування – це сьогоднішня тема. Ви отримали грант, вітаю, у вас більше немає друзів. Все це вам місце попередровні, да? Я думаю, що цю статтю вам дуже важливо буде почитати, тому що фактично перших дві я вже озвучив так набросками, але дійсно так. Вам потрібно, знову ж таки, нам всім потрібно вчитися з тим, що зміни – це завжди проблеми. Хочете змін – будьте готові до війни. Якщо не хочете бути всім хороші, нічого не робіть. Вас тоді всі будуть любити, вас будуть лілеяти, бо ви не будете тим самим створювати нікому ніяких проблем. Але якщо ви замислились над тим, що ви готові і будете вступати на цю тропу війни, то будьте готові до війни. У вас почнуться величезні проблеми. І це без перебільшення. Причому як на локальному рівні, так і на зовнішньому. Бо вам доведеться говорити про речі незручні, а про них потрібно говорити. От я сьогодні почув, а ми не можемо нічого зробити. Хіба зміниться ця ситуація, якщо ви не будете нічого нікому говорити? А можна говорити про проблему, якщо вона не озвучена? Чи вирішуються проблеми, якщо ми не говоримо про них вголос? Значить, проблеми нема. Так, вона може бути вирішена, якщо ви про нього не будете говорити? А який ви музей? А який ви музей? Як була озвучена ця проблема? Як була озвучена ця проблема? Екскурсії були по фондам саме в тих проблемних місцях. Проводили, я ж кажу, і міністрів, і губернаторів. Проєктну документацію ми зробили 4 роки назад. Вже спливають всі сроки, і нам до сих пір нам говорять, що грошей нема,
чекайте, чекайте. Як говорять? О, ще був останній такий момент. У лютому місяці нам від Державного фонду регіонального розвитку виділяли гроші на ремонт, там якраз 40 мільйонів, але було співфінансування з місцевою владою, з облрадою. І в облраді сказали 2 мільйони недоцільно виділяти на музеї, це не потрібно, це не, да, не на часі. І все, захлопно. В якій формі? А? В якій формі це говорилось і де? Усно, кулуарно, і навіть не було винесено на голосування. Я вас вітаю. Я два рази, здається, сказав, що ми живемо в демократичній країні. В демократичних відносинах голосом є що? Документ. Документи. Сформований, підписаний і наданий. Знаєте, що це таке? Взяти, набратися сміливості, викласти це на папір і надіслати не лише тій людині, яка є коренем цієї проблеми, як там губернатор чи начальник управління культури, а той, хто стоїть над ним. Багато тут людей, які намагалися вирішувати питання таким чином. Які результати? Можете розповісти? Можемо. Можемо. Да. Відповіді є? Є. І результат є. Давайте. Ну, ви були у нас в садибі. Ми намагалися затвердити 5 років технічку на її реекспозицію. Затверджує обласна рада охорони культурної спадщини. Ну, окрім того, що її то передавали в управління культури, то архітектуру, вона завжди і там різали. Просто поїхали в міністерство, відкрили нужні двері. Через два дні було все підписано. А у нас два міністра було. Ну, результат є? Так. Це... Таких випадків є чимало, але давайте їх послухаємо все ж таки. Я бачу там рука з лівого від мене краю. Державний політехнічний музей, директор музею Писаревська Наталя Володимирівна. Це пліяда вузівських музеїв, які потерпають від того, що в них немає зберігачів, головного хранителя, немає, директорів немає в системі. І ось в минулому році ми закон такий продавили і 40 хвилин на раді, на комітеті виступали, дуже багато чого послухали. Хтось вважав, що музей – це кімната бойової трудової слави, хтось інакше, але ж закон прийняли. І ось тишком-нишком, ну, звісно, що міністерство повинно було якісь документи потім вже розписати до відома, нікого не збираючи, не знаючи навіть, скільки музеїв і які вони, і вони пішли таким шляхом. Закон подали, щоб відмінити попередній закон. Ну тут вже опять на диби встали музейники і не пустили їх до голосування. І ось зараз буде в нас конференція в Острозі, і думаю, що якийсь розумний варіант цього питання ми зробимо. Бо навіть у переліку посад університетів не було посади директора музею, а музеїв досить багато і вони різні. Але працюємо. Найголовніше, є процес об'єднання зусиль, є. Формування конкретної. Є. Навіть закон прийняли, який не робиш. Це якраз, повірте, я знаю цінність цьому. Найголовніша цінність в цьому полягає в об'єднанні зусиль. Особливо регіональних музеїв. Ми сьогодні чули, наприклад, доповідь від пана Юрія, здається, так, який розповідав, переді другий був по списку, про те, що йому... Є можливість реалізовувати проекти постійно, бо він цим займається і дійсно відчувається, що людина цим горить і живе. І він собі попав на прийом до голови Національного банку. Ну, я хотів запитати, чесно кажучи, що, ну, а як може Олеся Мілованова, Старобільська, попасти на прийом до голови Нацбанку? Вона це. Тобто потрібно взаємодіяти, умовно кажучи, ви всі би мали познайомитися сьогодні з паном Юрієм особисто, налагодити якийсь первісний контакт, і він же вам сказав, що в нього є лазейка в Нацбанк,
І у випадку, якщо ви робили якусь там виставку з Нацбанком, ну, про гроші там чи про фінанси, ви б мали би перше набрати пана Юрія, аби він вас проконсультував. Оце консолідування зусиль, воно дуже важливо в вашій справі, в нашій спільній справі, тому що один в полі може бути воїном, якщо є ще таких воїнів, і ви визнаєте, що у вас одна спільна проблематика. Ще одним дуже великим результатом нашого проєкту є те, що завдяки цьому в Луганській області сформували громадська організація, Асоціація музейних працівників Луганської області, яка об'єднує майже всі музеї Луганської області, підконтрольні українській території, і вони виступають один єдиним фронтом. Тобто, якщо там в якомусь одному маленькому музеї, в якому 1,5 штатних одиниць, Леся мені не дасть збрехати, наприклад, як було в Новоайдарі, коли Анна Константіновна, директорка цього музею, постійно потерпала від індивідуальних нарікань начальниці управління культури, бо їй щось не подобалось постійно. А коли прийшов лист, під яким фактично стоїть підпис всіх музеїв Луганської області, ну ти вже якось не побадаєшся з 14 музеями. Так. Так, а може, а я не музейний працівник. Можна ще й свій досвід, може комусь пригодиться. Чугуєв, музей Ріпіна. Ви знаєте, в нас була дуже велика проблема, коли ми майже залишились на вулиці зі своєю художньою галереєю, бо це був колишній храм, і треба було виселятися. І ми розуміли, що ось, а грошей немає, є гарне приміщення, є гарний будинок поряд, але грошей немає, ремонт не йде, і багато місцевих чиновників проти. Кажуть, той будинок вам завеликий. Ми почали так зване культурне рейдерство, і ми їм займаємося вже 10 років. Тобто ми прийшли в цей будинок, заброшений, зробили там одноденну виставку, залучили колекціонерів, залучили там акторів і так далі. Люди приходили і казали, як здорово, що тут відкрився музей. Після цієї виставки одноденної, люди навіть не зрозуміли, що то не музей, то одноденна акція. В нас так, ви чи... нікому не потрібно було казати, що не музей. А ми не казали. І зібрали багато-багато підписів про те, що музей повинен туди переїхати. І наші чиновники міські вже сказали, о, окей, нам сподобалось, да, ми бачимо вже музей у цьому будинку. Потім почали дописувати, ну тоді в нас був губернатор Аваков, він був доступний в соціальних сетях, мережах. Ми почали йому дописувати. Оце своє про... Ну, не тільки про проблеми, а й взагалі про те, який цікавий музей і так далі. Потім був якийсь приїзд, я вже не пам'ятаю, хтось приїжджав з головного керівництва країни, і я просто підійшла до нього на якомусь святі. Підійшла і сказала, у нас така проблема, музей класний, ім'я брендове, ви не думаєте, що музей може бути обласного рівня, бо ми міського були. І воно якось так раз, розумієте, і пішло. Тобто, як тому, що іноді до чиновника в тебе достукуватися, як до людей. Іноді і це спрацьовує. Іноді через депутатів обласної ради. Є такі депутати, які підтримують, встають на сесії, озвучують те, що не хоче озвучувати ваш керівник. І сьогодні ми вже у цьому будівлі, у цій, але ми, на жаль, тільки в 1/6 цієї будівлі нам один поверх відремонтували. Але два поверхи, які недоремонтовані, ми сьогодні взяли в оренду за 1 гривню, розмістили там копійні виставки з історії цього юнкерського училища Чугуївського, з історії забудови міста Чугуєва при військових поселеннях, художню виставку, там художник нам віддавали свої картини, сказали, виставляйте, нічого, що немає опалення, немає там охорони, виставляйте. І туди водимо людей. І ми формуємо ту суспільну думку, що там є музей. Ми привчаємо суспільство до того, що нічого там не буде, окрім музею. А краще ще говорити, завжди був. Так, і був завжди. Дякую. Ну, це може комусь пригодитися. Правильно, це позитивний досвід. Ми звикли тільки негативно реагувати на все, що відбувається довкола музею. Розводити руками. Це не позиція.
Ну, тобто це якась максимальна зневіра, але є позитивний досвід. Там є ще одна рука, я бачив, щойно піднімали хтось руку, ні? От Марина Глушко, вона з музею Немировича Данченка і Корфа, в якій знаходиться в селі Нескучному, в Донецькій області, сучасному Маріупольському, ні, Волноваському районі, так? Вона також може розказати про досвід декілька, буквально 2 років, але вони, як і у випадку з Чугуєвим, заброшку перетворюють на один із найпродвинутіших зараз музеїв. Дякую, ви нас дуже любите, я це знаю. Ви є другом нашого музею. Ну, дійсно, у 18-му році біля нашого музею, це була садиба в 19-му столітті, на території цієї садиби була построєна школа земська, і в 18-му році, 2018-му, одна частина вже занепадала. Її розібрали, розбили, і ми звернулися до місцевого мецената, який нам допоміг, щоб нам її подарували, ну так скажемо. А в 19-му році завдяки проєктній програмі «Музей відкрито на ремонт» ми отримали грант, про який пан Леонид вже казав, і ми там в нереставрованому приміщенні відкрили тимчасову експозицію. На даний час в цьому приміщенні ми реалізовуємо проєкт за підтримки УКФ, де відкрита експозиція, інтерактивна експозиція по підручнику Миколи Олександровича Корфа, наш друг, який був виданий вперше у 1871 році. Ну, плануємо забрати у всі ці 3 квартири, які залишилися. В минулому році також за підтримки УКФ було розроблено візуалізацію цієї земської школи, яка повинна перетворитися на культурно-освітній центр у селі Нескучному. Дякую. Дякую. І, власне, це позитивні досвіди, вони дуже важливі, і найголовніше – вміти ними ділитися і не жадничати цими досвідами. Я хочу сказати, що я ще зіткнувся з дуже цікавим таким випадком, до речі, в тому ж таки Волноваському районі. Ми час від часу навідуємося до всіх наших музеїв, з якими ми співпрацюємо вже тривалий час, для того, аби аналізувати, як відбуваються зміни, чи відбуваються, чи не відбуваються. Якщо так, то чому, якщо ні, то так само чому. І був дуже такий цікавий випадок. Ми минулому році не мали можливість проїхати через всі музеї, ми тільки вибрали 10 і на базі них зробили такий освітній інтенсив і для того, щоб поспілкуватися. І деякі з музеїв приїхали, просто сиділи. Я кажу, почекайте, а ви що, ніяких змін не відбувається? Відбувається, але ми про них не хочемо говорити. Я кажу, чого? Щоб не спугнути. А ми потім як копнули, що там реальні зміни, ну там кардинальні зміни. Я говорю, так чого ви боїтеся? Завісті. Ну, кажу, як є. Ну, навіть не приховуючи. До речі, повернусь, забув розповісти, повернусь про ідейність і про спроможність. Той самий Маріуполь, дуже люблю цей музей насправді, один з найстаріших в Україні, один з найбагатіших колекцій, в які, я, напевно, якщо попаду в їхні фонди, а ми принципово не заходимо в фонди, то я, напевно, втрачу свідомість, бо і від наявних скарбів, і від, на жаль, умов, в яких, на жаль, мусять зберігатися ці скарби. І от, власне, вони придумали цей проект, який стосувався дослідження. Тому що це було напередодні того, як музей мало виповнитися 100 років, і міська рада, як це буває, до сторіччя готова була виділити фінансування на реекспозицію і на реставрацію приміщення. І вимагали від музею срочно дати рішення, ну, яким має стати музей, яка буде реставрація, яка нова експозиція. Звісно, музей цього не міг дати, і завдяки нашому проєкту вони вирішили спробувати зробити це дослідження, яким має стати музей. І дзвонить до мене директорка. Каже, ну, у нас проблема. Кажу, яка? Вона каже, ну, в принципі, так сталося, що нам для цього проєкту треба тільки 2,5 тисячі гривень. Я говорю, у вас є можливість 100 тисяч залучити. Вона каже, так виявилося, що не треба. Я кажу, так, а 2,5 тисячі на що? На послуги місцевого сайту, інформаційного ресурсу, який, на базі якого ми хочемо зробити опитування. Я говорю, що? Ну, так вони сказали, що безплатно зроблять. І, власне, весь проєкт звівся до нульового бюджету, тому що виявилося, що для такого проєкту потрібен був тільки імпульс
з нулями, а реалізація нуля. Ну, але ми трансформувалися дуже швидко, ми обладнали їм одну залу для презентації цього дослідження. Ну, тобто, закупили матеріально-технічне обладнання, меблі, проектори, там, термопоти, якісь там приладдя для того, щоб коли вони зробили це дослідження, вже там могли зайти в оновлений зал, тим самим просигналізувати. Це так само, це трансформація думки цієї, яка допомагає нам трансформувати оці бажання і вміння для реалізації цих проєктів. Я буду вже закінчувати, ще покажу ті слайди, які запік. Це я вже попередньо пролетів. Я хочу вам нагадати про те, що ми дуже пишаємося тим, що це результат спільної роботи, коли ми завдяки аналізу стану речей на місцях, розумінням того, що музеї все ж таки можуть давати заявки на Український культурний фонд, спільно домоглися, щоб там з'явився цей окремий лот локальні музеї. На жаль, це не окрема програма, маємо надію, що скоро вона з'явиться. І, власне, тепер у нас зараз задача в цьому році проаналізувати всіх заявників, а кожний шостий, той, хто переміг в цій конкурсній програмі, він є учасником нашого проєкту. І от те, що я казав, що обов'язково буде круглий стіл обговорення ще в рамках реалізації цих проєктів для того, щоб давати розуміти тому самому УКФ, Мінфіну і іншим закладам, що потрібно трансформувати, оголошувати це, говорити в голос бюрократичною, на жаль, мовою. Тобто публічно, з записом, з журналістами і документами. І механізм цей насправді дієвий. Ми розішлемо вам всім запрошення долучитися до цього обговорення круглого столу, хто зможе долучитися фізично, хто онлайн, але найголовніше, можливо, сформує якийсь перелік, але я наголошую, який стосується фондової співпраці з УКФ. Це потрібно масштабувати свої зусилля. У нас є сайт «Музей відкрито на ремонт», він називається дуже просто «zubmamonta.com». Ви можете там знайти дуже багато цікавих реалізованих проєктів, оглянути всі наші музеї, там є різні закладки, музеї, проєкти, світлини, відеомапа, познайомитися з ними усіма, з ними можна контактувати, там є контакти, дізнаватися, як це все було реалізовано. Там є посилання на УКФ, якщо ви приймали участь в грантовій цьому сезоні. Вони використали наш методичний збірник, збірник статей, як методичні поради для своїх грантерів. Там є посилання на нього. У нас є фейсбучна сторінка, де ми дуже регулярно викладаємо все, що відбувається на цій площині музейній в рамках нашого проєкту. І хочу проанонсувати те, що все ж таки, ми маємо надію, що в цьому році нам вдасться реалізувати наш вже шостий воркшоп «Сучасні методи роботи музею», куди ми традиційно звемо всіх учасників нашого проєкту з прямою трансляцією, записами. І цього року у нас буде дуже цікавий формат. Ми не запрошуємо у якості спікерів для музейників, музейних працівників. Спікерами будуть експерти, спеціалісти з різних інших галузей. І тема цього воркшопу – це кроссекторальна співпраця. Тобто це намагання пояснити, як музеї можуть створювати технічні завдання. От, наприклад, вчора в нас прийшло мені письмецо від нашої найактивнішої музею з Луганської області, від Алісі Мілованової, яка попросила дати контакти, хто може допомогти розробити ескізний проект реставрації з створенням художнього рішення. Такий самий у нас запит є від Черкас, які ми навіть запланували в цьому році, але чекаємо знову ж таки, коли УКФ почне переговорну процедуру, бо в них є ще один грантовий лот, не лот, а програма – це «Культура плюс». Переговорна процедура ще не почалася. І ще ціла низка питань. Тому що дуже часто, от, особливо в комунікації з музеями на Сході, з якими ми працюємо досить тривалий час, ми під час наших зустрічей не чуємо вже слова «надо гроші» чи якісь питання про гроші. Нас беруть за глотку в прямому смислі цього слова. Марина не дасть збрехати. От вона постійно, кожен тиждень регулярно, дайте нам дизайнера, дайте нам бухгалтера, дайте нам юриста, дайте нам того. І найцінніше те, що ми можемо дати ці контакти, а найголовніше це ми тішимося, що наші музейники навіть знають, як називаються ці професії. Тобто не абстрактно ми розповідати про те, що вони хочуть, а конкретно говорити. Сьогодні представник, знову ж таки, Українського культурного фонду розповідав про Skyrun, це львівська компанія, яка займається 3D-моделюванням, скануванням об'єктів там, архітектури чи музейних предметів, і на листівочках ви можете там за допомогою смартфона його розглядати, або
А? Ну, це один із їхніх підпроєктів. Да? А я пам'ятаю випадок, коли директорка Покровського краєзнавчого музею Ангеліна Рожкова, вона мені дзвонить і каже, а дайте нам, будь ласка, контактів, хто робить таке, як в АТБ роздають. А там такі самі листівочки давали з доповненою реальністю. І оце є дуже яскравий приклад, що іноді навіть не, ти можеш не розуміти, як воно називається, і відповідь... А? Ну, я не пам'ятаю, як вони називаються, чесно кажучи. Skyron, так, да. Але... Ну, власне, про це наш буде воркшоп, це 4-денний воркшоп, куди ми спеціально хочемо запросити представників інших галузей, які дотичні до теми розвитку музею, для того, щоб познайомити їх в першу чергу, щоб вони обмінялися всі контактами і контактували напряму, формуючи власні запити. Що в мене тут? А? Ще раз? Ні-ні-ні, ми плануємо ж офлайн. Офлайн, да, ми ж добиваємося того, щоб це було офлайн, тому що має бути оцей особистий контакт, да, і не тільки цей формат, вибачте, навалу, мене звідси вам, а щоб ми могли вийти, там познайомитися, обмінятися якимись контактами. Так сьогодні Хмельницький музей підійшов до мене, нати вам візиточку, ми знаємо вирішення вашої проблеми. Ну, не моєї проблеми, а Біловодського музею. І це є дуже класна штука, тому що формат онлайн, він дуже важливий, але найголовніше – це індивідуальне спілкування. Тому ми будемо розсилати запрошення, якщо все, я надію, що все буде добре, і жовта зона залишиться жовтою, не буде змінювати цей пігмент забарвлення, але ми маємо надію. Це моя фейсбучна сторінка, ви можете додатися. Я не користуюся мобільним зв'язком, телефону ніколи не зможу свого дати, але я дуже відповідально ставлюсь до всіх повідомлень, які мені приходять, можете звертатися. Але найголовніше хочу сказати, що я не є вирішенням вашої проблеми. Проблему вирішите ви самі і тільки після вашої консолідації зусиль. Вам потрібно об'єднуватися. Об'єднуватися для того, щоб сигналізувати про те, що є наявна критична маса, з якою потрібно рахуватися. Тільки після того, коли ви консолідуєте власні зусилля, на вас будуть по-іншому дивитися. З вами будуть рахуватися, вас не будуть використовувати. Тому що критична маса – це поняття, яке має, ну, визначення, і з цим потрібно миритися. О, у мене закінчилися слайди. Якщо у вас є запитання, от тільки скажіть, що нема. Так сам чекаю. Ми надіялися, що це буде середина жовтня, але, скоріше всього, початок листопада. У Вінниці, це точно буде у Вінниці, бо це центр і, ну, найкраще логістично. А? Та ми знаєте, як ждемо? В першу чергу будемо запрошувати наших учасників, з яким у нас підписаний меморандум, а потім, якщо в нас будуть лоти, ну, тобто квоти, то ми будемо робити опен-кол для інших учасників, але в будь-якому випадку все буде транслюватися і документувати. Ми ж з вами меморандум підписали, ну, звичайно. У вас якесь було запитання? Фонди? А, музейні фонди? Це дуже цікава історія. Я насправді за освітою вчитель історії права. Вивчав музейну справу в університеті, Вінницькому державному педагогічному університеті. Навіть диплом писав скарби Вінницького обласного художнього музею. Але, знаєте, найбільша проблема? Ворожість, з якою ставляться музейники до інородних тіл. І ми, коли починали реалізовувати наш проєкт, на нас дивилися, як на... І, ну, власне, і ми не хочемо компрометувати, бо ми розуміємо, що це дуже складна історія. Але в будь-якому випадку був прецедент, який призвів до цього. Ми перші наші меморандуми, це була вимога наших донорів, тоді це у нас був фонд USAID, вони, нам потрібно було показувати, ну, там, наміри на співпрацю цими меморандумами. Вони нам, особисто нам не потрібні, це тільки завдяки наявності цих меморандумів ми можемо показати Українському культурному фонді, що ми говоримо не від імені себе, а від імені 80 музеїв, з якими працюємо. І я пам'ятаю, ми розіслали перший меморандум, і всі музеї почали відмовлятися його підписувати. Тотально. Ми не могли зрозуміти, чого. А потім побачили, що там є один пункт, типу, робота з фондами.
Terra incognita. І ми викреслили просто цей пункт і дали для себе таке негласне слово про те, що ми не будемо заходити без запрошення в фонди. Один раз ми випадково зайшли в фонди, це в Ржищівському музеї образотворчого мистецтва імені Івана Валентина Задорожного, випадково, бо ми не поняли, що ми зайшли в фонди. Бо там такий невеличкий перестіночок був, і ми просто переступили. А тому фонди не заходили. Але я вам хочу сказати про те, що від цього страждають самі музеї. Бо якби ми бачили цю ситуацію на місцях, ми могли б вступати в взаємодію з цією проблематикою. На жаль, ми цього не бачимо. Знаємо, що хто зберігає, на жаль. Немає ніякого загального каталогу. Я знаю, що там були якісь спроби його створити, але ж він так не відбувся, як це в Європі є, да? Якщо там у Німеччині семизначне, да, цифрове позначення, і яке обозначає, там, що це Німеччина, це земля яка, це яка область, та, який там місто, який. І там легко можна знайти в каталозі, в інтернеті навіть ці об'єкти і зрозуміти, ну, що тобі на виставку, наприклад, треба. А я не знаю, що зберігається в музеях обласних інших центрів. Це взаємодія, про яку я говорю. Так, ми навіть колись намагалися зібрати інформацію, що зберігається Рєпінське по музеях України. Ви знаєте, це було важко. І я ось думаю, що поки саме музейники не ініціюють ось створення такого ресурсу, ну я розумію, я сама така, мені страшно відкривати фонди, правда, бо я не розумію, що завтра, ну, може ця реальність якось зміниться. Ось, але це нас обідняє сьогодні, нашу роботу. Що? Не на час, от бачите. Ну, але ж, вибачте, це ж не означає, що на цьому потрібно закінчувати. Так, а ми зараз говоримо про консолідацію зусиль. Вам набагато краще буде писати заявки відповідно до кількості. Пам'ятаєте, знову ж таки, презентацію, верніть, для кого, для чого? Пам'ятаєте відповіді, що ви маєте дати відповіді на ці запитання? Для себе, любимих? Чи це проблема ширшого гатунку? Насправді ми писали не для себе любимих, і ми мережувалися з музейними закладами і заповідниками нашої області. І ми їх включили в ту заявку. Але відповідь була одна. Законодавство нестабільне, міняється, і це не на часі. Це зараз... вам УКФ дав таку відповідь? Ну, це наш експерт, так. Там 5 експертів. Ви звернули увагу тільки на одне експертне рішення? Ну, не на одне, якщо нам відмовили. Ми власними, ну, силами, друзі, це робимо. Ви знаєте, скільки в рік ми тільки на один УКФ подаємо заяву? Ми їх 6 подавали. В цьому році подав 6 від свого ФОПа. У мене є громадська організація, я як ФОП подаю. І в нас є. І ще двоє. У нас пройшло 3 заявки від 3 різних ФОПів. Це не означає, що ці заявки, які не пройшли, ми не шукали весь цей час інших можливостей. А можна питання паралельно? Так, да, звичайно. А якщо не секрет, у яких лотах пройшли саме ваші заявки? Зараз, секундочку, зараз просто треба згадати, хто від яких подавався. Значить, від мого особисто це якраз культура плюс, яка зараз в підвішеному стані, яка стосується оцього якраз музею відкрито на ремонт, кросекторальна співпраця, воркшоп «Сучасні методи роботи музею». Колега, можна ще питання зустрічне? Скажіть, будь ласка, хто є грантоотримувачем УКФ? Хто хоч один тут зараз з нас присутній пройшов у лоті інноваційний культурний продукт? Ну, тут є рука, я бачу, зліва. І отут справа. Ну, два. От оці всі програми, наприклад, «Культура плюс» і там взяти інші, де дослідження там і все, в цих програмах реально пройти, тому що там, ну, немає такої сильної конкуренції. От я говорю навіть з свого прикладу. Ми двічі отримували заявку, але це була раз інституційна підтримка, і другий раз це були знакові події. Але коли ти подаєшся на інноваційний культурний продукт, де цього року було майже 1000 заявок, і коли ти отримуєш якісь експертні коментарі,
дуже важко зрозуміти. Один каже, вау, супер, все круто, а от той один, так як останній тільки що говорила, напише просто такої, ну, гадості, яка нічим не обґрунтована і просто зрубає бали. Почекайте, знаєте, основний коментар по всіх заявках, які ми подавали від мого ФОПа, я особисто їх писав, які всі стосувалися проєкту «Музей відкрито на ремонт», всі, за виключенням одного. Знаєте, який був наймасовішим коментарем? Не коментарем, а там, пам'ятаєте, є шкала оцінки, там є скільки, да? Найнижчі по всіх шести заявках, п'яти заявках, найнижчий бал був. Сталість проєкту. Наш проєкт з 2016 року. І ми для експертів УКФ є максимально несталим проєктом. То скажіть, ми мали би на фоні тих їхніх експертних рішень прийняти для себе рішення, що все, баста. Дивіться, насправді те, що УКФ нас іноді футболить, дає нам можливості знайти інших партнерів. Абсолютно. У нас в Рівному проходив п'ятий форум креативних індустрій. Я не полінувалася потратити суботу. Я знайшла там стільки молодих стартапів, які вже в цьому році брали участь там Ukrainian Fashion Week і ще що-небудь. Вони всі майже архітектори, так? Вони, ну, я не знаю, чому так сталося. Дизайнери, архітектори, вони на власній ініціативі, я замовила в них проєктну документацію на інтер'єр нашого музею, оскільки ми плануємося на велику реставрацію, розробку і проєкту. Вони спочатку сказали, що ми зробимо це за гроші, потім вони привели ще таку саму фірму, як самі стартап, але вже мають досвід, вони вже робили театри, пам'ятку архітектури національного значення. І вони прийшли, подивилися і сказали, ми вам це робимо за 15 тисяч, причому вулицю ми вам робимо безкоштовно, і другий поверх ми вам даруємо. Дивіться, ви говорите і мені це кажете. Я знаю, як це працює. Воно у вас сидить 80 ваших колег. Так, я не вам це кажу. Я кажу, колеги, якщо вас відфутболив Український культурний фонд, є десятки шляхів, де можна знайти собі якийсь спосіб і отримати те, що ви хочете. Ну, ми, наприклад, в минулому році... Інституційна діяльність, оцей лот, про який ви згадували, здається, інституційна підтримка, культура в часи кризи, там в три хвилі було цієї інституційної підтримки. Я від свого ФОПа, ми прийняли рішення подати заявку на інституційну підтримку для Баштанського краєзнавчого музею, де Олег сидить, тут. Ми для них розробили проєкт повної ревіталізації, навіть більше, з будівництвом ще одного корпусу для музею. А це було завдяки тому, що Олег максимально свою команду відкритий для цих змін, що нам не потрібно було його переконувати в тому, що оці сумасшедші друзі мої можуть допомогти вашому музею. Що ми не є шкодниками, як дуже часто можуть хтось нас там сприйняти. І от, власне, ця відкритість – це перший сигнал для інвестицій. І тому от моя тема виступу – це інвестиції, не бабки, не гроші. Дякую вам. Ми дякуємо вам.